Майже на 500 000 гривень Вищий адміністративний суд оштрафував власника авто з іноземними номерами. І це, як виявилося, вже не перша така постанова. Чи варто чекати хвилі судових рішень, скільки українцям може обійтися автомобільний безвіз? Далі в сюжеті. Брендові іномарки пробіг кілька тисяч кілометрів європейськими дорогами, а головне – доступні ціни. Сьогодні пригнати дешевий автомобіль з Польщі чи Литви не складно. Достатньо залишити заявку на сайті, решту зроблять за вас. Та ось червоне світло литовцям і полякам дали українські служителі Феміде. Вищий адміністративний суд України оштрафував водія автомобіля з іноземними номерами майже на 500 000 гривень. Це 300% від несплаченої суми митних платежів. Это не первый случай. Дело в том, что буквально перед этим тоже киевский суд, и причем апелляции не подлежит, принял решение оштрафовать на 400 тысяч гривен гражданина, который передвигался на Ауди, и на 1 683 000 гражданина, который ездил на Мерседесе. Кількома рішеннями суду все не закінчиться, переконаний адвокат Андрій Тарасов. Адже схема, за якою українцям пропонують уживані європейські авто, незаконна. Щоправда, якщо справу і доводять до суду, часу на це йде чимало. Правилом временного ввозу використовувати автомобіль може тільки то лицо, яке його фактично ввезло. Діла, які починалися в 2015-2016 році, зараз просто вступають в силу рішення в даних адміністративних ділах. Тобто далі цей вал буде наростати. Проте для багатьох українців позичена машина з Європи – єдиний вихід. Особливо для тих, хто мешкає в сільській місцевості. Анна живе за містом, на нову машину грошей не вистачає. Якщо Таврія коштувала $700 нам, то цю машину ми купили за 700 євро. І, звичайно, ми збиралися її розмитнити в Україні, але митники порахували мені, що це 5-6 тисяч євро. Анна вирішила просто перетинати кордон ще 5 днів. Адже живе неподалік Ужгорода, звідти до Словаччини рукою подати. Каже, їздити дешевше, ніж платити мито. Цю різницю я кожен день відчуваю і цю машинку можу просто радуватись їй кожен день. Навіть офіційні імпортери визнають, що високі митні збори потрібно знижувати. Але у фіскалів і депутатів свої плани. Ведь эти фирмочки просто так не работают. За ними стоят коррумпированные чиновники, коррумпированные правоохранители, собственники этих литовских фирм здесь, в Украине. Они в Кабмине, они в парламенте, они бизнесмены серьезные. У тому ж парламенті не раз намагалися розібратися з литовськими номерами. Щоправда, не знижуючи чи скасовуючи митні збори, а впроваджуючи драконівські штрафи для тих, хто завозить авто за сірими схемами з країн ЄС. Утім, жодна з ініціатив так і не знайшла підтримки у сесійній залі. Ольга Сас, Богдан Вербицький, Володимир Самченко. Новини телеканал «Інтер».